Ну а вже за місяць подорожчає газ і для населення одразу в половину. Тож вінничани вишиковуються на оформлення субсидій на літній період. З 1 квітня стартує попередній запис. Документи приймають у територіальних відділеннях Центру адміністративних послуг «Прозорий офіс» до кінця вересня місяця. Саме ж нарахування державної компенсації на житлово-комунальні послуги почнеться 12 травня. Хто має право на її отримання та чи збільшиться кількість заявників у зв'язку з підвищенням тарифів на газ, з'ясовувала Олена Гук. Пенсіонерка Тетяна Маслова 3 роки, як користується субсидією на житлово-комунальні послуги. Каже, якщо б не вона, платила б на 200 гривень більше. Жінка зізнається, відчуває себе соціально захищеною і подорожчання газу її не лякає. Побоювань ніяких в мене немає, тому що при наявності субсидії або оформляється нова субсидія на нові тарифи, або якщо цей перерахунок, це підвищення відбувається у межах дії моєї субсидії, то автоматично робиться перерахунок розміру субсидії. Я сплачую свої 10% пенсії, а все інше доплачує держава. Вже завтра Тетяна Маслова піде займати чергу на оформлення літньої субсидії. Існують 4 варіанти для того, аби записатися у чергу на оформлення субсидій. Перший – зателефонувати, але дзвонити потрібно у прозорий офіс за місцем свого проживання. Другий – безпосередньо прийти до центру адміністративних послуг і все зробити там. І третій – найбільш прийнятний для зайнятих людей – записатися в електронну чергу і замовити через інтернет талончик. Останнє – це вінницьке ноу-хау. Претенденту досить володіти комп'ютером на рівні юзера. Необхідний формуляр знаходиться на сайті міської ради. Вся внесена інформація разом з бажаним часом та днем прийому потрапляє до менеджерів прозорого офісу. Майже така ж сама процедура і в центрах адмінпослуг, але замість комп'ютера у допомогу – термінал. Прийшовши сюди до управління, якщо вона безпосередньо перший раз, вона може і за допомогою фахівців наших дівчат, головних спеціалістів, адміністратором, а якщо вона вже не перший раз оформляла субсидію, підходить до термінала, тут є рубрика «Попередній запис». Нічого не потрібно, тільки нажати цю кнопку «Попередній запис», де відповідно виходить талон. Наприклад, вказаний номер, попередній запис, номер 110. Чергу видно на табло. Вона співпадає з номером на талоні. Там же на екрані вказується і робоче місце адміністратора, який веде прийом. Після співбесіди претендент на субсидію отримує талон з переліком необхідних документів. Це якщо пенсіонери, це пенсійні посвідчення, трудові книжки, що вони не працюють. Якщо це працездатні особи, то довідки за попередні 6 місяців про доходи. Якщо є діти, значить свідоцтво про народження дітей. Якщо це приватний сектор, значить має бути технічний паспорт, домова книга. Право на субсидію сьогодні мають громадяни, у яких плата за комірне забирає левову частку сукупного доходу. Ще до відвідин спеціаліста кожен претендент може вирахувати свої перспективи на інтернет-калькуляторі субсидій. Якщо, наприклад, є пенсіонер, да, дідусь, він отримує 1000 гривень пенсії. Його обов'язкова плата, яку він має сплатити, це 10% відповідно до постанови Кабінету міністрів. Тобто він повинен сплатити 100 гривень обов'язкової плати. А у нього за житлово-комунальні послуги нараховується 150 гривень. От 50 гривень – це і є уже субсидія. З 1 травня газ для населення подорожчає на 50%. За словами заступника міського голови Андрія Реви, це носитиме символічний характер. На 50%. Це значить, що якщо платили, наприклад, 300 гривень за рік, то будуть платити 450. Тобто суттєвого підвищення тарифу по цьому сегменту житлово-комунальних послуг немає. Тож серйозного зростання кількості людей, які претендують на літню субсидію, не очікується, говорить Андрій Рева. Інша ситуація із майбутнім опалювальним сезоном. З 1 жовтня, крім підвищення ціни на газ для населення, яке відбувається з 1 травня, передбачено, з 1 липня, вибачте, буде підвищена ціна на гарячу воду і опалення. І там підвищення буде складати порядку 40%. І отут зростання тарифів буде відчутним для населення більше, ніж це було, кажемо, в травні. І в зв'язку з цим ми також очікуємо зростання кількості звернень за субсидії в осінньо-зимовий період.
За прогнозами спеціалістів, взимку армія субсидантів збільшиться з 18 тисяч до 25, але то в межах доступного фінансування, запевняють в мері. Тож ніяких проблем із наданням компенсації за житлово-комунальні послуги не буде. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».